Новорічні свята закінчилися, тож традиційно виникає питання, куди подіти ялинку. Для власників штучних справа проста. Ялинка штучна, тому я просто складаю і ховаю. Зараз проблема з ялинкою залишилась позаду, тому що в цьому році купили штучну ялинку, тому вона красиво в коробочці стоїть. Для тих, у кого вдома красувалася жива пухнаста красуня, єдиний вихід – викинути її на смітник чи спалити. Ніяк, викидаємо. Куди? Смітник. У нас вдома ми живемо в селі, то ми її просто спалимо, м'яко кажучи. Ну, проблем у нас зі цим немає. Але лісівники Закарпаття мають безліч варіантів, як дати ялинці друге життя. До прикладу, новорічне деревце використовують як корм для тварин. А ще мало хто знає, що з вічно зеленої можна виготовити прикраси та новорічні іграшки. Іграшки можна використати, зібрати. Буде отакий замок красивий. Наші деревообробні підприємства, які займаються такими дрібними виготовленнями іграшок, вони можуть виготовляти і прикраси, і всякі такі вироби, іграшки, які потім купляємо ми в магазинах для декору. Та найпростіший спосіб – це утилізувати ялинку. Щепу, яка виходить з подрібненого гілляча, використовують у якості біопалива та добрива. На сьогодні підприємство Ужгорода переробило біля 12 тонн новорічних красунь. І така ж доля чекає на головну ялинку міста. Цю щепу ми використовуємо в подальшому, тобто для піддобрива, тобто змішуємо з ґрунтом і утворюється добриво. Ми далі удобрюємо зелені насадження ними. Іншу для мульчування залишається. Але щоб переробити новорічну красуню на добриво, містянам потрібно її розібрати від прикрас та просто залишити біля сміттєвих контейнерів, а не кидати до інших відходів. Звідти комунальники доставлять деревцята на підприємство та утилізують.